Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність. Урочисто присягаю. Вірно служити українському народові. З гідністю нести високе звання. Поліцейського. Та сумлінно виконувати свої службові обов'язки. У нас два врага, которого мы должны побороть. Это криминал и коррупция внутри нас. Говори українською! Я не розумію! Сегодня на каникулах... Душу и тело мы положим за нашу свободу. Що ми, браття козацького роду. Що в нашому чудовому місті буде наведений порядок з хаотичним паркуванням, з тим, що з кожним місяцем, на жаль, все збільшується кількість злочинів в Івано-Франківську. Тому я вірю в те, що саме ваша робота і тих 19 екіпажів, які будуть працювати в Івано-Франківську, забезпечить спокій і безпеку франківчан. Серед них солдат Ірина Олексіївна, яка на рівні з чоловіками несла службу з охорони громадського порядку в зоні проведення АТО в складі зведеного загону міста Івано-Франківська. Стане добре всім гуляти, бо з якусею ми вийдемо вулиці патрулювати. А якщо із вас хтось раптом попаде у небезпеку, дядько Діма все побачить, бо високі як смерека, ми і книгу вам даруємо, що у місті не згубитись, історію, щоб вивчив, і з людьми, що подружився. Урочиста церемонія складання присяги на вірність українському народові закінчена. Ви знаєте, ми хочемо відкоренити з Франківська, як сказала вже Хатія, корупцію та кримінальність. Хочемо, щоб в нас жили наші діти у чистому Франківську, щоб їм було безпечно гратися. Я думаю, що від нас ми будемо робити все, що від нас залежить, що нас навчили, тому що у нас було навчання тяжке. Два місяці, звичайно, це мало, але я думаю, що ми будемо старатися свої навички використовувати на вулиці. Увага, я розумію. Дуже мало знаєш, але хто його знає. Максимум міг доповнити, максимум міг дати, максимум міг хто ви навчив, а це та й розказав. Буде по Україні. Ми перші були. Серйозні мінти, а також вулиці розбитих фонарей. Я
спакував свої манатки, взяв воєнний білет, з усією рідньою попрощався, що ж назад дороги нет. Я буду як Джон Маклейн, я буду як Глеб Житлов, одіну форму і відкрию навстіж двері, буду ждати колектору. Старший сержант Кутє, покину все, піду поліцію, і за полгода до майора дослужусь. Покину все, піду поліцію, покину все, піду поліцію, і скаже мама, я синок тебе ржусь.